Пепси. Йоу, всім великий привіт! Ось і розпочався RA Radio Show by DJ і все, які, власне, в нашій студії. Привіт тобі! Ну, а гостя вже представиш ти. Да, это у нас сегодня самая замечательная Дак Энди. Да, самая замечательная девушка-диджей всея мира. Топ, какой топ ты мира? Просто номер. Number one топ. Number для one. Тебя и для себя. Для меня ты точно number one, потому что я сегодня в футболке Дак Энди. Как истинный фанат. Это так приятно. Да, чем ты нас сегодня порадуешь? Я сегодня порадую новыми тречками EDM индустрии. В основном это будет трэп, чуть-чуть хардстайла. Ну, такого легенького. Ладно, я шучу, хардстайла. Жесткого. Будет мало. А почему? Ну, вдруг тебе не зайдет, ты же в футболке Дак Энди, выглядишь мило. Мне поэтому зайдет по-любому. Що ж, пропоную прямо зараз зробити гучніше, ну і ми ще обов'язково повернемося. Let's go.
Sideways, smack it in the air. It's moving side to side.
Too formal, y'all know where I'm falling to. Stacey Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the booch. Every radio show by DJ Yevsey. Made this deal with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys, that's Nike boys hopping our coast. This shit way too big, when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had a bad post. Had to hit my old town to duck the news. 2-4-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in, Chase B mixes pop like Jamba Joe's. Different color chains, think my jewelry really selling fruits. And they joking, man, know the crackers some, with you. Some, what's the name? Some in the 305, bitches treat me like I'm Uncle Luke. In the 305, bitches treat me like I'm Uncle Luke. Що ж, продовжується Рей Радіо Шоу. Нагадаю, сьогодні в студії діджей Євсей та маємо гостя Да Кенді. Ще раз вам великий привіт. Вам теж великий привіт. Да, розкажи, я видел, ти була недавно на фестивалі, що це був за фестиваль? Я була на многих фестивалях. Ми вернулись, якщо так сказати, то ми були в Бельгії, в Турції, і до цього ми були в Китаї. Да, я от видел його в Бельгії. Це був останній, да? Крайній.
какой еще последний? Да, это был, ну, крайний фестиваль. Крайний. Что это было за фестиваль? Отличный фестиваль. Какой вопрос, такой ответ, да? Спроси меня еще что-нибудь. Как дела, как семья? Сколько ты зарабатываешь? Отличный вопрос. На чем? Ключом дудя, какой доход? Доход? Нет, можно туда донатить. Менеджер ничего не платит, да? Я денег не видела. Мой менеджер, все вопросы к нему. Он сейчас сидит и тихонько улыбается, да? На провокаційні питання і все, можеш не відповідати. Він, в принципі, тут всього-навсього засновник цього радіошоу. Маю до тебе ще одне стандартне запитання. Що далі? Ми вже послухали і Bass House, і, здається, мені трішки був джангл терору. Що у нас далі буде? А в нас буде треп, хіп-хоп, а також мої треки. Ух ти, ти обов'язково нам скажи, коли буде твій трек, ми його гарно запрезентуємо. Звичайно, я скажу. Що, заряджай, роби гучніше, так? Yeah, boy. Pulling back it.
Show on DJ FM.
We'll be right back.
coming, they look at the sideways. Living too fast like 95 on a highway. They got our boys in the blue, they blowing their sirens. Pulling us over, we ain't do nothing but riding. Some we fall the map, not us, so you'll find it. I was born in a trap where people were grinding. Everybody owe me my roots, now don't you remind me. Let the beast out the cage, I dare you to try it. I want the money. Trouble with me, trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. DJ FM. See the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan, God's plan, God's plan, God's plan. God's plan, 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 hit the school, I can get them both, I don't wanna choose. And I'm quick, cut a nigga off, so don't get comfortable. Look, I don't dance now, I make money moves. Say I don't gotta dance, I make money moves. Sparkling or steel? Are you trying to act like you was drinking sparkling water before you came out here? You're such a fucking, I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. Fuck. Fuck.
In the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your horse. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. DJ. Thank you.
Airy Radio Show on DJ FM. Рей Радіо Шоу продовжується. Да, сьогодні в студії MDJ Гіпсей і спеціально запрошений гість The Candy. Ще раз вам всім великий привіт. Досить качовий мікс, я прямо тут скачу за стійкою мікрофона. Розім'явся, я бачу. І я знаю точно, що ви обоє будете виступати на фестивалі Atlas Weekend. Да, ми і обоє будемо виступати. Обоє. Непоганий досить. Євробої. Євробої Рубіроїд. Непогана назва якогось гурта, я і обоє. Хто, коли, на якій сцені, коли вас можна побачити, послухати? Я буду 10 числа на локації Night Stage сцена в 23.00. І Катя у нас буде 11 числа на главній локації. Ждіть на Main Stage 17.00, ребята, я все жду. Я думаю, що буде дуже круто, потягивайтесь все. Да. До речі, до Атласу ще буквально 2 тижні, так вже й багато, але хто хоче. Подожди, на следующей неделе вже. Ну, буквально там днів скільки, 13, виходить. Так уже во вторник починається Атлас. Прям во вторник? Во вторник, да. Для тех, кто не хоче ждать вторника. Тим не менше, я знаю, що день перед цим в тебе є сюрприз. Да, у нас буде мега-паті, така пляжна движушка на... Сангрила Клаб, такой пляжный клуб на Подоле. Поэтому все, кто хотят, могут подтянуться, отдохнуть, проводить закат под прикольные сеты. Можливо, навіть хтось попадає на відео. Да, обязательно пить коктейли, провожать закат, слушать музыку, отрываться, плавать. Що ну, ще потрібно цим літом? Блін, тільки хотів сказати, ти мене опередив. Що ж, пропоную слухати цей неймовірний мікс далі, ну і обов'язково потрібно зробити гучніше. Да, і якраз грає мій новий трек, так ще не релізнутий, так що да, оцінюємо. Давай, роби гучніше, послухаємо. Yeah.
in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I'll be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pen. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And we all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Why me stick to your bitch like a spray tan? Mister, what kind of car you in? In the city, love my name, nigga, I ain't gotta say it. Taste, she can get a taste. Taste, taste, she can get a taste. Taste, taste. Fuck what a nigga say. It's all the same like Mary Kate. Taste, taste, she can get a taste. Taste, taste. Let you get a taste. Taste, taste. Do you let it taste? Yeah, that's cool. Girl, like let's go. No masterpiece. Hey. 10 bad bitches and they after me. Bam. 1 bad bitch look like a masterpiece. Looking for a dunk like an athlete. Big drip, what you call it? Big drip. Ice chain, peeled water. Ice, ice, ice. You got the cab, but can't afford them. Cash. You got the bad, but can't afford them. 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 Caliente, caliente.
mi baby. Yo no puedo, tú no puedes. Tampoco yo no quiero y tú no quieres. Dejar de tocarnos uno al otro. Tu bailecito, mami, tú me bebes loco. Esa cinturita, échate pa' caer. Yo quiero tocarla como una guitarra. Tsunami, mami, you curves a whip it. Siente caliente, es la fiebre. No puedo, mi baby. Que caliente, caliente. Every time we touch it, you give me that fever. The moment I heat up, you let me go deeper. Every time we touch it, що ж, на жаль, але підходить до завершення рей-радіошоу. Він діджей Гівсі, який сьогодні був у нас у студії в якості інтерв'юера. Так, я ще тут за інтерв'юера. І, звичайно, Дакенді, яка в лайф-режимі з пультом нас цілу годину тішила крутим саундом. Дякую вам обом. Не знаю, мені сподобалось. Дякую, діджей ФМ, було дуже гаряче. Україна, приходь до нас на Atlas Weekend. І до Євсея в понеділок на тусу. Да, в понедельник. До речі, закінчуєш ти авторським треком. Так, попередній трек був також мій, і це теж також мій, разом із Juicy M та Букші. Досить непогано звучить, що ж, маємо ще хвилинку, тому вам потрібно обов'язково послухати на максимальній гучності.